Доброго ранку, в ефірі новини. В студії працює ведуча Ярослава Антошевська. Сьогодні у День державного прапора України синьо-жовтий стяг на Майдані Незалежності в Хмельницькому піднімуть учасник АТО в бою під Краснопіллям Донецької області, молодший сержант Владислав Тимощук і учасник боїв за Луганський прикордонний загін старшина Олександр Токовенко. Розповіла начальник управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю Хмельницької обласної державної адміністрації Інна Михайлова. Обидва відмінники навчання – курсанти 4-го курсу 2-го факультету Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Підняття прапора на Майдані Незалежності в Хмельницькому відбудеться сьогодні о 9-й ранку. Талони до окуліста, ортопеда-травматолога, хірурга, кардіолога у реєстратурі Хмельницької міської дитячої поліклініки закінчився за 10-20 хвилин після початку робочого дня. Про це повідомила медичний реєстратор закладу Юлія Бойко. Це традиційна ситуація для кінця серпня, каже завідувач Хмельницької міської дитячої поліклініки Олександр Дехтярук. Він повідомив, що талони на прийом до спеціалістів розподіляються пропорційно. Третина видається у реєстратурі, третина онлайн, третина у телефонному режимі. Залежно від спеціалізації, один лікар за зміну приймає 20-30 пацієнтів. Найбільший такий кризовий момент – це якраз серпень місяць, останні два тижні. Просто необхідно пам'ятати, що ці всі огляди можливо проходити і на протязі всього літа. Найбільше зараз потік хворих йде окуліст, травматолог, кардіолог. Травматологічна ланка підсилена лікарем стаціонару, який приймає після першої зміни. Офтальмологи працюють позмінно, дві зміни в нас, дві зміни в другій поліклініці. Кардіолог працює в першу зміну. Кардіолог у нас лишився один, було два кардіолога і таке от відкрите кадрове питання. Тому, виходячи з цієї ситуації, ми продовжили роботу кардіолога, тобто вона ще буде працювати до 4-ї години. Детальніше про ситуацію із талонами у Хмельницькій міській дитячій поліклініці дивіться в наших наступних випусках новин. Дві вулиці Хмельницького перекриють у зв'язку із святкуванням Дня Незалежності. Про це повідомляє прес-секретар патрульної поліції області Роман Мартинюк. За його словами, сьогодні з 18-ї години і до 12-ї ночі 24 серпня перекриють вулицю Гагаріна від вулиці Кам'янецької до Грушевського. Також рух буде обмежений на вулиці Володимирській від Кам'янецької до вулиці Соборної. Під час святкування Дня Незалежності в Хмельницькому вперше буде представлено проєкт Ксенії Малюкової «Нація», під час якого продемонструють українські національні костюми. Окрім цього, на Майдані Незалежності функціонуватимуть різні локації з майстер-класами. Про це повідомила начальник управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю Хмельницької обласної державної адміністрації Інна Михайлова. Хмельниччина першою в Україні побачить проєкт «Нація», авторка якого Ксенія Малюкова представить його тут в нас на головному Майдані Незалежності. Це будуть представлені національні костюми зі всієї України. Кожен район нашої області і місто, усі долучаться до того, що спечуть великий пиріг, який буде символічно 27 метрів довжиною, як і наша приурочена до Дня Незалежності, яку ми так само святкуємо 27-му річницю Незалежності. От, яким потім частуватимуть усіх гостей, які будуть брати участь в заходах. Буде надзвичайно багато фестивалів, майстер-класів, хореографічний так само майстер-клас і караоке на Майдані. Це всі новини на цю годину. Більше дивіться о 8:30.